Вітаю глядачів Суспільного, ЮА Тернопіль та ЮА Крим. В ефірі спецпроєкт «Дебати Тернопіль», програма, в якій ми щотижня для вас організовуємо дискусії на суспільно важливі теми, аби ви, почувши всі «за» і «проти», зробили власні висновки. І сьогодні ми поговоримо про те, чи варто закривати малокомплектні школи у громадах. Мій колега розбирався у суті цієї проблеми, я пропоную розпочати із його сюжету. Не дай Бог, буду тут школу закривати. Я дитини туди везти не буду. Не буду везти до 1 вересня там. Я хочу, щоб дитина тут вчилася. Тетяна Рудковська – жителька села Стегниківці Байковецької сільської громади. Розповідає про дочку-першокласницю. У їхньому селі закривають школу першого ступеня. Альтернатива, що їй пропонує місцева влада – школа у Лозовії з доїздом автобусом. Але Тетяна Рудковська каже, такому варіанту не рада. У мене племінник минулого року пішов в 5 клас в Лозову. Ну і з доїздом я бачила, як там. Ну це ж от передуло, зима, автобуса не було. Діти на зупинці біля мене стояли навіть по півгодини, чекали на шкільний автобус. Холодно. У мене племінник так, тиждень ходив до школи, тиждень він лежав вдома з ангіною. У мене от малий йде в 1 клас, в нього така проблема, його сильно закачує. Я його дуже рідко беру у місто, там, і то він на таблетках. Ну, мені так виходить, дитині щодня давати таблетки від закачування, ну це теж не варіант. Цього року у 1 клас до школи у Стегниківцях має піти 8 учнів, каже Надія Бриник. У 2-му і 3-му – це клас-комплект, навчатиметься 5 дітей. І ще 5 у 4-му. Мама другокласниці Леся Бай переконана, чим менше дітей у класі, тим якісніша освіта. Ну хіба ні, якщо друга дитина мій клас має йти, а тут їх є, ну спарний клас зробили 2 докупи, так би їх є 5, а в Лозові має бути 30. То кого більше навчати, скажіть? Чи 30 дітей реально ще навчити, чи 5? Володимир Свистун, член ініціативної групи проти закриття школи, показує умови, в яких навчаються діти. В школі є, діють і їдальні, і є теплий санвузол. Класи на першому поверсі також облаштовані відповідно до усіх вимог нової української школи. Сімейна атмосфера зроблена людьми для своїх дітей. Затишно, комфортно, все красиво, різнобарно. Рішення про закриття школи у Стегниківцях ухвалили на сесії Байковецької сільської ради наприкінці липня. Поспілкуватися із нами голова громади Анатолій Кулик, його заступник чи начальниця відділу освіти Віра Коршняк відмовилися. На офіційному сайті громади є пояснення причин закриття. Незначна кількість учнів і наявність комплектних класів. Держава перекладає фінансування таких шкіл повністю на органи місцевого самоврядування. Отже, потрібні кошти, орієнтовно 4,5 мільйона гривень, доведеться забирати із бюджету розвитку, з ремонту доріг, встановлення вуличного освітлення, благоустрою територій тощо. Ми звернулися в судову інстанцію як єдину інстанцію, яка зможе призупинити дане рішення сесії сільської ради і дати нормально функціонувати і далі навчатися нашим дітям. Начальниця департаменту освіти і науки Тернопільської обласної адміністрації Ольга Хома каже, цього року на Тернопільщині закрили 25 закладів освіти. І ще може закрити 10 шкіл 1-3 ступенів, 15 1-2 ступенів і 25 початкових шкіл. За її словами, першочергова влада у громадах звертає увагу на школи 1-го ступеня. Їх простіше закрити. Я не є прихильником закриття закладів освіти 1-го ступеня. Учень, який йде до 1-го класу, це дитина, в якої формується психіка. Це перше. Це дитина, яка йде до 1-го класу і адаптовується до навчального процесу. Якщо ви закриваєте початкову школу, ви орієнтовно, як місцевий орган влади, зекономите 300 тисяч гривень в рік. Якщо ви закриваєте, понижуєте в ступені перших, других ступенів заклад до 1-го ступеня, то ваша орієнтовна економія коштів становитиме за рік від 1 мільйона і більше гривень. І те ж саме стосується закладів 1-3 ступенів. Ольга Хома каже, якість знань учнів 1-го ступеня у малокомплектній школі чи у великій не відрізняється. Але якщо мова йде про середню і старшу школу, то учні із малокомплектних шкіл мають гірші знання. Передусім, начальниця департаменту освіти і науки пов'язується з неконкурентним середовищем. Вартість навчання у перерахунку на одного учня у великій і малокомплектній школах різняться суттєво. Держава виділяє на одного учня орієнтовно 19 з копійками, тобто 20 тисяч гривень.
то в таких навчальних закладах, якщо це заклад 1-3 ступенів, то вартує орієнтовно 30 тисяч гривень. Якщо це заклад 1-2, орієнтовно вартує більше 40 тисяч гривень. І якщо це початкова школа і в школі навчається менше 10 учнів, його вартість також становить орієнтовно 40 тисяч гривень. Це середня ціна такого учня у такому закладі освіти. Разом з тим, якщо ми проаналізуємо освітню субвенцію і проаналізуємо кошти місцевих бюджетів, то в малокомплектній школі учень може вартувати і більше 70 тисяч гривень. За словами Ольги Хоми, малокомплектною школу першого ступеня можна вважати, якщо там навчається менше 10 дітей. 1-2 ступенів – менше 40, 1-3 ступенів – менше 100 школярів. Тож, чи варто закривати малокомплектні школи у громадах? Спробуємо розібратися у сьогоднішньому випуску спецпроєкту «Дебати Тернопіль». Додам, що проблема малокомплектних шкіл актуальна не лише для Тернопільської області. Йдеться також і про Полтавську, Львівську, Волинську. А також, за даними обласних управлінь освіти, в 2021-2022 роках ліквідують загалом 93 школи в Житомирській, Запорізькій, Одеській, Миколаївській та Сумській областях. Власне, сьогодні в нашій програмі присутні учасники, наші гості, які будуть відстоювати дві полярні точки зору – сторону «за» і «проти». Представлю вам спершу представника сторони «за». Це голова Бережанської міської ОТГ Ростислав Бортник. Я вас вітаю. Опонує пану Ростиславу Інна Чикало, членкині ініціативної групи проти закриття школи у селі Стегниківці. Я вас вітаю. Про те, на яких позиціях стоять наші учасники дебатів, ми почуємо у першому раунді. В другому раунді вони поставлять по два запитання один одному. В третьому ми почуємо питання від їхніх груп підтримки. І в четвертому раунді підіб'ємо підсумки. Отож, розпочинаємо із першого раунду, в якому кожен має по 2 хвилини, аби розповісти про те, на яких аргументах побудована ваша точка зору, ваша позиція. Ми розпочнемо із Ростислава Бортника, який представляє сторону за те, аби реорганізувати школи. Отож, ваші 2 хвилини. Вітаю. Так, моя позиція така, що слід закривати ті неефективні школи на утримання яких йде дуже неефективно виділяються кошти, чи неефективно освоюються кошти на того чи іншого учня. Я, в принципі, не за те, щоб так закрити розчерком пера, щоб закрити школу. Я більше за те, щоб раціонально підходити до цього. В першу чергу, по відношенню як до учнів, так і до вчителів, які викладають. Я також не за те, щоб закрити, скажімо, з найдальшого села. Для прикладу, в нашій громаді найдальше село – це 22 кілометри до центральної садиби. Тому я не так за те, щоб закрити її і щоб діти їздили у цих 22 кілометри. Але все-таки, якщо закривати, то десь переносити, робити такі опорні школи, чи десь максимальна відстань була б 5-10 кілометрів. Я також за те, щоб закривати школу через соціальний аспект. А саме, коли в класі 2-3 учнів, в них немає ні конкуренції, ні такої дружньої обстановки. Вони живуть в певній бульбашці, яка складається з 3 своїх однокласників, і більше вони, скажімо, не бачать нічого, не бачать альтернативи. І коли вже, якщо мова йде про початкові класи, це перший ступень, то коли вони приходять вже в інші, в другий ступень, там, в старші класи, то там їм важко буде знайти контакти з своїми однокласниками. Дякую, ви ще завершилися. Пані Інно, маєте хвилину на реакцію на позицію вашого опонента. Дозвольте не погодитися з вами в декількох таких ключових питаннях, як мамі однокласника, мамі другокласника, який вчився в школі, де в нас було 3 учнів і 2 учнів 2 класу. При цьому це не завадило дитині освоїти ті ключові компетенції, які поставлені в нас, передбачені стандартом нової української школи. Окрім того, щодо адаптації учнів в подальшому, як ви говорите, чи те, що вони важко будуть знаходити оцей соціальний контакт, це також
дуже індивідуальне питання, тому що якщо дитина є комунікабельною, всебічно розвинутою, то їй не буде складати це в подальшому ніяких труднощів для подальшого спілкування. А якщо зараз громада має можливість профінансувати школу, де є, допустимо, 5 учнів в класі, то це взагалі це велика розкіш є, яку ми собі можемо дозволити, і тому на якість знань тут навпаки буде більшою, оскільки вчитель може значно більше хвилин свого часу приділити тій маленькій дитині для того, щоб вона набула тих необхідних компетентностей. Дякую, маєте можливість відповісти. Так, дякую. Ви маєте рацію, якщо громада має можливість утримувати чи відкривати такі школи, але здебільшого в нас ситуація така, що держава нам перекинула на наші плечі, на місцеве самоврядування, утримання цих шкіл. Коли мова йде, коли в малій школі, де 10 учнів, троє вчителів і двоє чи троє технічного персоналу, кочегарів, то це, як на мене, занадто великі витрати, і не кожна громада може це отримувати. І також спадок, який ми отримали, це старі будівлі, які треба ремонтувати і інвестувати в старе, це дуже затратна дякую. Сторона. Дякую, ми продовжимо цю розмову так. В наступних раундах. Пані Інно, маєте можливість зараз впродовж 2 хвилин висловити власну позицію. Дякую. Загалом розвиток чи територіальної громади, чи в країні в цілому залежить від 3 таких взаємопов'язаних складових – це економічної, екологічної і соціальної. При цьому ця соціальна складова є надзвичайно важливою. І дуже важливу роль в її формуванні відіграє саме освіта. Якщо ми беремо на рівні територіальної громади, то якраз забезпечення належного рівня і якості освіти, воно виступатиме тим базисом для формування інтелектуального капіталу нашої громади, для формування тої інвестиційної привабливості, громади і для створення належного рівня і якості життя громадян, які матимуть можливість і надати якісні освітні послуги своїй дитині в громаді, і, власне, якщо вона буде розвинутою, то і в подальшому працювати в громаді. Якщо ми подивимося ті показники, які характеризують стан розвитку нашої освіти в загальному вимірі, то ми бачимо, що ми, наприклад, за показниками грамотності, наш показник перевищує навіть показники Сполучених Штатів Америки чи Великобританії, там майже на 1%. Також у нас досить непоганий показник, якщо подивитися на індекс конкурентоспроможності в розрізі складових, то саме за показниками освіти в нас сама краща позиція. Тобто наша система освіти, вона не такою є поганою, як зараз ми хочемо її представити і реформувати. Держава чинним законодавством передбачається, зокрема, законом України про освіту і законом України про повну загальну середню освіту передбачається територіальна доступність освіти, зокрема, гарантовано державою право на здобуття початкової освіти в максимально наближених до місця проживання дитини. Тому якщо в селі вже є школа, якщо є належне матеріально-технічне забезпечення, якщо є кадрове забезпечення, є в школі учні, які наша школа, наприклад, які там здобувають освіту, то тому громаді економити кошти на дитини, на наших дітях, тому є не найкращим джерелом економії такий варіант. Дякую. Ми вас почули. Пане Ростиславе, маєте хвилину або відреагувати на почуте. Економія на дітях, але економія на якості освіти. Це також хороший аспект. Коли мова йде, що зараз утримання одного учня в сільській місцевості коштує приблизно 50, а то й 70 тисяч гривень. А за ті кошти порівняно з великими громадами, де там 25-30 тисяч гривень, то що можна за ті кошти придбати для тої ж самої дитини, для тої ж для якості освіти? Дякую. 30 секунд маєте, пані Інно, щоб відреагувати. В цьому плані я з вами дещо не згодна, оскільки ми говоримо про якість освіти, але ніхто не говорить, що таке саме ця якість освіти. Якщо, я так розумію, якщо початкова освіта, допустимо, візьмемо початкові школи, які зараз найбільш популярне питання їхнього закриття по громадах, дитина здобуває ті всі компетенції, які необхідні, передбачені державним стандартом. Якщо школа має в своєму забезпеченні комп'ютерну техніку, оскільки зараз там в цілях сталого розвитку саме індикатором оцінювання якості освіти виступає цей показник, є
необхідні компетентні кадри в цьому питанні, то, можливо, краще дійсно потратити державі трошки більше грошей на громаді на утримання цієї школи, для того, щоб в майбутньому ми отримали той синергетичний ефект, і це село було перспективним і приносило свої доходи в майбутньому. Я вам дякую, панове, за фіксацію позиції. Підведу певні підсумки. Що ми почули від представника сторони за те, щоб реорганізувати школи Ростислава Бортника, голови Бережанської міської об'єднаної територіальної громади? Він стоїть на тому, аби раціонально використовувати кошти і раціонально підходити до реорганізації шкіл. Чому це потрібно? В першу чергу через те, що з'явиться конкуренція у великих школах між самими учнями, і це вплине позитивно на навчання самих учнів. І про те, що утримання, ми почули, у малокомплектних школах сягає інколи 50-70 тисяч гривень на одного учня, коли у великих школах значно менше. Від представниці сторони проти реорганізації шкіл Інни Чикало, членкині ініціативної групи проти закриття школи у селі Стегниківці, ми почули про те, що законодавство гарантує територіальну доступність отримання освіти. І це, власне, дуже важливо для того, щоб взагалі інвестувати в освіту, дуже важливо для розвитку громади у майбутнє. Ми завершуємо перший раунд і переходимо до другого. Другий раунд наших дебатів – це питання один одному. Кожен член наших сьогоднішніх дебатів має можливість поставити по два питання. Відповідно, матиме 2 хвилини на те, щоб відповісти. Минулий раунд ми розпочинали із сторони «за», цей раунд розпочинаємо із сторони «проти». Пані Інно, маєте можливість першою поставити питання вашому опоненту. Дякую. Скажіть, будь ласка, наскільки важливою для вас, як для очільника територіальної громади, є думка жителів вашої громади у вирішенні стратегічно важливих питань її розвитку, зокрема, в питань освіти? Чи ви дослухатиметеся до думки громади, чи рішення буде прийматися на розсуд? Звісно, я буду дослухатися до думки громади, але, скажімо, з власного прикладу, ми стикнулися з ситуацією, коли обирали старост, де проводили дебати чи представлення старост в громадах. І частково я зрозумів, що є певні маніпуляції думкою громад. І особливо в сільській місцевості чи в малій місцевості, де в того чи іншого опонента є велика родина, вони, звісно, будуть відстоювати його інтерес. З точки зору об'єктивності це не є об'єктивно, бо певні фактори, викривлюється інформація і, можливо, буде прийнято неправильне рішення. Звісно, потрібно дослуховуватися до думки громади, але також громаді і слід наводити всі аргументи, як плюси, так і мінуси. Це не боятися виходити до громади, не боятися вислуховувати, скажімо, цей освітній чи викладацький натовп людей, які подеколи бувають агресивно налаштовані. Це треба вміти модерувати ситуацію і вміти наводити правильні приклади, щоб доводити правильну інформацію. Це я, скажімо, з інших, не з освітніх проєктів, але в громаді чи за своєю діяльністю я вже стикнувся з такою ситуацією і бачу, що тут є велика проблема. Дякую. Але дослуховуватись дійсно треба. Пані Інно, маєте можливість впродовж 30 секунд відповісти. Ну, власне, дане питання задавали недаремно. Хотіла його дуже задати керівнику своєї громади, який, на жаль, не прийшов до нас на дебати, оскільки в нас були громадські слухання, на яких жодна людина не проголосувала за закриття школи в селі. Також ми неодноразово писали звернення керівництву громади. Просто думка абсолютно ніяким чином не враховувалась і приймалася діаметрально протилежною. Зв'язку з цим, власне, мені було цікаво досвід інших громад в цьому плані. Я можу навести приклад, якщо ж є декілька секунд, що в нас була ситуація в одній школі, де відділ освіти боявся вийти на таку дискусію з вчительським колективом. Зі своєї сторони я не бачив такої можливості і вийшов, і також вже тоді відділ освіти не мав вибору і підійшов зі мною. І ми дуже вдало змодерували ситуацію. І, думаю, були наведені хороші аргументи. Зрозуміло, дякую. Маєте можливість поставити питання вашій опоненті. Мене цікавить таке більше питання в малих громадах, що робити учням,
з позашкілля. Адже якщо ми говоримо в малі громади і вони займаються, що вони будуть робити після уроків? Це значить, якщо в малій громаді треба ще додатково буде створювати додаткові можливості для займання спортом чи якихось гуртків, і це практично неможливо. Зрозуміло. 2 хвилини, пані Інна. Дякую за запитання. Виходячи з досвіду нашої громади, в нас початкова школа в селі функціонувала, то відповідно після закінчення уроків в дітей були група продовженого дня. З бюджету громади фінансувалися витрати на заробітну плату вчителю, який проводив власне ці заняття з дітьми. Якщо в них закінчувалися уроки залежно від того, який клас там перша година орієнтовно, то до 4-ї години в них ще була група продовженого дня. Там була складена відповідна програма, яким чином відбувається, що передбачало і виконання завдань, пов'язаних із тими завданнями, які в них на уроках розглядалися. І це були і фізкульт-хвилинки, і різні ігри вони грали. Ну, в принципі, дозвілля на даний час було організовано. В старших класах, наскільки знаю, в інших школах там і гуртки були, є, які функціонують, і також група продовженого дня. Але в малих, скажімо, малих селах це практично неможливо. Бо якщо в нас є школа на 10-15 учнів, то ті самі вчителі, які викладають уроки, вони будуть далі продовжувати викладати фізичне виховання чи якийсь гурток додатковий. Не вважаєте ви, що це негативно вплине на, скажімо, соціальний аспект? Тобто весь шлях діти будуть бачити одного вчителя, який буде асоціюватися зі всіма предметами? Дякую. Ну, в нас школа початкова була, відповідно, один вчитель в них проводив уроки безпосередньо. На групі продовженого дня в них чергувалися. Одна вчителька вела в них там, як, 2 дні заняття, одна вчителька в них вела 3 дні заняття. Причому одна з цих вчительок, які, напевно, долю ставки були оформлені для проведення групи продовженого дня, то вона не мала ніяких предметів в даних дітей, не те, що предметів, не вела в них уроки. Просто це була інша людина. Дякуємо. Пані Інно, одразу можете поставити питання вашому опоненту друге. Дякую за запитання. Хотіла б вас запитати на рахунок того, чи є в вашій громаді досвід закриття власне шкіл, і чи для того, щоб досягти, якщо так, то чи для того, щоб досягти поставленої мети, ви можете використовувати різні непередбачені законодавством технології, зокрема там викривлення, спотворення інформації, неврахування думки громадськості. Ну, чи щось такого плану. 2 хвилини. В нас на даний момент не було такої ситуації. Ми намагалися провести реорганізацію шкіл. На цей рік нам не вдалося закрити жодної школи, але ми тільки перейменували навчальні заклади. Як на мене, це є дуже малий, скажімо, аспект реорганізації освітнього процесу. Зі своєї сторони, я зрозумів, ми також намагалися навіть не в сільській місцевості, а навіть великі школи об'єднати у нас в місті. І зі своєї сторони, я зрозумів, що проблема, перше, це в гарантіях. В гарантіях того, що вчителі будуть забезпечені, при закритті будуть забезпечені робочим місцем в іншій школі чи в іншій сфері. Це є, як на мене, дуже важливий аспект. І я зрозумів, що самі вчителі подеколи підбурюють, не підбурюють, а якось налаштовують батьків учнів на те, щоб не закривали ту чи іншу школу. І це саме є те спотворення тих фактів. Зі своєї сторони ми намагаємося вести діалог, намагаємося вводити аргументи, як плюси, так і мінуси того чи іншого закриття, чи об'єднання, чи реорганізації. І я не боюся наводити навіть непопулярні рішення для навіть для міської ради. Але це слід говорити ту правду, яка є, і не викривлювати ту інформацію. І це зараз, на мою думку, це є найбільша проблема в цьому.
Дякую. 30 секунд маєте можливість, аби відреагувати. Дякую за відповідь. Мене дуже зачепило заживе ваша фраза «Вчителі підбурюють батьків». От в своїй громаді ми неодноразово… Я виправив це потім. …від свого керівництва чули це. Просто ми в своїй громаді те саме чуємо. Мені, як мамі, як свідомій людині, яка є право і дієздатною, це чути надзвичайно образливо. Тому що ми свідомі люди, батьки. Ми маємо власну позицію, ми її відстоюємо. Нам не потрібно, щоб нам хтось нав'язував якусь думку, щоб хтось нас чомусь переконував. Ми знаємо свої законні права, ми знаємо законні права своїх дітей. І знаємо можливості своєї громади, тому в цьому плані нас не потрібно ні в чому переконувати, ми є свідомими, ми самі маємо свою позицію. А щодо того, ви кажете, що немає потреби спотворювати, якщо можна переконати і непопулярні рішення застосувати, то, звичайно, вашій громаді пощастило, бо ми зіткнулися, наприклад, з такою ситуацією, коли нам наводять фактичний аргумент, що видатки на утримання одного учня становлять 105 тисяч в нашій школі, а коли дають офіційну відповідь на запит на публічну інформацію, і ця цифра одного року становить 20 тисяч з бюджету територіальної громади, а ще 20 тисяч приблизно з коштів освітньої субвенції, то, відповідно, тут трошки вже не зовсім коректно по відношенню до жителів своєї громади, бо для чого такі використовувати підходи. Дякую. Ще своє друге питання має можливість поставити пан Ростислав. Ну, як ми вже мова зайшла за витрати, як ви ставитесь до надмірного використання, нераціонального використання коштів. Це те саме, що ми зараз опалюємо наші навчальні заклади взимку, як і газом, так і дровами. Якщо дровами – це додаткових 3-4 кочегари, які обходяться бюджету. Коли в великих школах можна ті самі 3-4 кочегари можуть велику школу опалювати. Це так само, а ці кошти можна витрачати на щось інше. Скажімо, на придбання тих самих меблів, чи на придбання тої оргтехніки для учнів, чи навіть організація різних екскурсій для дітей, чи навчальних таких виїздів. Дякую. 2 хвилини на відповідь. Дякую за запитання. От ключова фраза якраз кошти, що звучить з вуст фактично всіх голів територіальних громад. Якби ми подивилися з позиції іншої, на те, що цю маленьку дитину початкової школи потрібно нам довозити за межі населеного пункту, в той час, коли дитина може собі спокійно прийти в свою школу, яку вона любить, яка для неї є вже знайомою, і, відповідно, це саме нераціональне використання. На питання нераціональне використання коштів ми можемо взагалі по-різному трактувати і по-різному розглядати. Якщо, допустимо, громада є спроможною, вона надає до державного бюджету, сплачує реверс, фактично за рахунок своїх коштів вона утримує інші неспроможні громади, які потім в вигляді дотації ці кошти утримують. А тут ми економимо на своїх дітях, маючи таку можливість, то це таке питання, воно є доволі риторичним, оскільки в майбутньому, якщо ми закладемо належний фундамент, вкладемо в розвиток цих дітей, то та громада значно більше отримає подальшому для свого розвитку, ніж вона витрачає на даний час. Плюс, якщо також ми зараз дуже популярно в нас навіть співставляють, що кошти, які будуть витрачені на утримання школи, вони можуть бути потрачені на будівництво доріг, освітлення. Але якщо ми подивимось по-іншому, поки є школа в селі, фактично молоді вигідно там жити, оскільки вони мають куди влаштувати дитину, яка піде до школи. Якщо школа буде закритою, то відповідно вже частина батьків буде думати, чи жити нам в цьому селі, чи нам простіше десь знімати квартиру, чи нам взагалі якесь простіше знайти місце, зручніше для проживання. Тому в цьому плані нам також потрібно дивитися з усіх цих аспектів, не виключно кошти, які ми витрачаємо сьогодні, тим більше, якщо є можливість їх потратити. Я не говорю про неспроможні громади, звичайно, якщо громада неспроможна, немає цих ресурсів, то тут питання обговорювати навіть нема, що однозначно вона тих коштів не знайде. Дякую, пане Ростиславе. Ну, в вашій громаді зі всіх 55 громад нашої області найбільше пощастило, що у вас реверсне фінансування бюджету, а в інших всі намагаються оптимізувати кошти. І тому завжди кожен мешканець просить для них покращення. І коли тільки виділяється нераціонально на освіту, а інші питають, а ми також є громадою, ми також заслуговуємо на покращення. І це в нас 54 громади в області.
Дякую. Я так трошки підсумую наш другий раунд. Ми почули про те, що Байковецька громада дещо унікальна тим, що в неї є реверсна дотація, тобто вона сама на себе заробляє, а потім повертає кошти, аби допомогти фінансуванню інших громад. І, власне, це її робить трохи інакшою і, на думку нашої представниці сторони проти, дає можливість все-таки утримувати малокомплектні школи. І важливо також врахувати, що, за словами нашої учасниці дебатів, що доки є школа в селі, доти існує, повноцінно розвивається село. Ризик зменшити кількість мешканців села якраз полягає в тому, якщо втратиться школа. Водночас ми почули від нашого представника сторони «За» про те, що у малокомплектних школах все-таки відсутність гуртків дещо обмежує самих учнів. Ми переходимо до третього раунду. Отож, в третьому раунді ми слухаємо людей, які поділяють ту чи іншу точку зору, і слухаємо їхні аргументи і питання до наших учасників дебатів. І спершу пропоную зараз почути Володимира Шматька, голови Чортківської громади, який підтримує позицію сторони «За», тобто оптимізацію шкільної мережі, і його питання до пані Інни. Сьогодні ми говоримо про якісну освіту в громадах. Дуже важливо, щоб керівники громад розуміли про важливість створення опорних закладів освіти. Ми говоримо, що сьогодні освіта має бути конкурентною чи в сільських школах, чи в школах міста. І важливо, щоб стратегія в кожній громаді відбувалася таким чином, щоб дитина отримала якісну освіту в якісних умовах, з якісним обладнанням. І сьогодні дискусія повинна тривати. Ми підтримуємо такий формат розмови, коли вживу спілкуємося з громадою в селі, про те, що якщо в сільській школі сьогодні учнів менше 25, чи менше там по нормах, які передбачені постановами Кабінету міністрів чи наказом Міністерства освіти, чи закону, тоді потрібна дискусія про те, що можна створити опорний заклад в сусідньому селі одної громади, і відповідно ці учні можуть поїхати на навчання і мають там отримати кращу освіту. Сьогодні також дуже важливо для мене, для голови громади, щоб діти навчалися в соціумі, щоб їх спільнота була більшою, ніж там двоє, троє чи п'ятеро в одному класі. Ми таким чином один від одного навчаємось. І сьогодні хочу поставити вам запитання в контексті цієї важливої дискусії. Чи підтримуєте ви створення опорних закладів освіти, шкіл опорних в громадах для того, щоб в цих школах створити належні умови для кращого і вищого рівня навчання наших дітей? Дякую. Пані Інно, 2 хвилини на відповідь ваші. Дякую. Ну, тут взагалі питання про створення опорних закладів навіть не стоїть, оскільки вони вже фактично всюди створені, відповідно до чинного законодавства, і створюється однозначно. Для дитини, яка буде навчатися в старших класах, від 4 класу і далі, дуже важливо є навчання в соціумі, тут має бути здорова конкуренція для того, щоб вони отримували вищий рівень знань. Але коли ми говоримо про початкові школи, то в мене тут однозначна позиція, те, що початкова освіта має бути максимально територіально наближена до свого споживача тих освітніх послуг. Відповідно, всі говорять про якісна освіта, але ми ніхто не деталізуємо, що таке якісна освіта. От якщо, наприклад, для початкової школи стандартом освітнім передбачено, що дитина має здобути певні компетенції, вона цих компетенцій набуває, відповідно, це вже є один показник якісної освіти. Другий момент, якщо дитини приймають активну участь, діти школи, чи то буде малокомплектна, чи початкова, чи яка активна, в всіх конкурсах, всіх різних видах робіт, це буде іншим показником, який, напевно, також свідчить про те, що освіта якісна. Якщо після того, як діти закінчили ці школи, вони йдуть в вищі навчальні заклади, це ще буде також, напевно, свідчити про те, що таки якісну освіту здобувають в цьому навчальному закладі. Плюс, якщо проаналізувати ті показники, які реально передбачені, ті індикатори для оцінювання якісної освіти в межах навіть цілей сталого розвитку, де йдуть показники там по забезпеченості вчителями і комп'ютерною технікою, то також ми можемо в цьому плані говорити. Тобто на рахунок якісної освіти тут треба реально проаналізувати, чи якщо надає та школа ці якісні послуги, то тут навіть немає стояти питання про її закриття. Дякую. Тепер пропоную послухати аргументи і питання людини, яка підтримала сторону проти. Це Володимир Свистун, член ініціативної групи проти закриття школи у селі Стегниківці. Село тримається на 3 основних стовпах – це релігія, освіта і культура. Якщо якийсь забрати, вибити стовп, це вже є хитка, нестійка основа. Тому
освіта на даний момент повинна бути присутня в будь-якому населеному пункті. Якщо є школа, вона наповнена. Бодай малокомплектно, бодай класи комплекти, бодай мало дітей. Але це питання часу. Я вважаю, що будь-яка влада місцева, будь-якої територіальної громади повинна зробити все, де є, мешкають люди, щоб там був освітній заклад для комфортного не лише проживання, а й розвитку самого цього села, яке в подальшому буде розвитком самої територіальної громади і, зрештою, держави. Що ви будете робити з приміщеннями шкіл, які будуть закритими? Адже в них вкладалися кошти, і для їх збереження також потрібні кошти на кочегара, на сторожа, на підтримання в належному стані, для того, щоб воно не прийшло в руйнацію. Цікаве питання, маєте 2 хвилини, аби відповісти. Що робити з приміщенням? Ну, в цьому аспекті мені трошки легше, бо за попередньою спеціальністю я був архітектором і також будував за кордоном школи, тому розумію, як обходитися з такими приміщеннями. І також розумію, наскільки вони дорогі в експлуатації в цьому плані. Щоб утримувати їх, в першу чергу треба знайти їм нове застосування, задати нового життя. Для того, щоб задати нового життя, звісно, заклади освіти не так легко десь продати на аукціоні, це складний процес, але є деякі аспекти, можна перепрофілювати. Для прикладу, в нас дуже критична ситуація з протилежною стороною, тобто старшими людьми, з людьми похилого віку чи людьми з інвалідністю. І подеколи ці люди потребують також допомоги по догляду. І, для прикладу, можна в деяких громадах створювати на місцях школи такі опорні пункти по догляду за громадою, чи створювати культурні ті самі клуби, які переживають, клуби, бібліотеки, які переживають свою, скажімо, славу, і вони також є в критичному стані за функціонування. Тому, на мою думку, в першу чергу треба знайти застосування. Це може бути соціальний аспект, навіть для соціальний, культурний аспект, чи також освітній аспект для інших потреб. Або навіть створювати якісь підприємства, чи здавати ці орендні площі чи під різні потреби. Дякую вам, панове, за думки. Наші колеги також запитали думки звичайних тернополян стосовно того, а що робити із малокомплектними школами. І я пропоную спершу послухати думки тих, які вважають, що дійсно варто школи реорганізувати. Точніше, перепрошую, спершу ми почуємо тих, які вважають, що школи потрібно залишити. Тобто малокомплектні школи мають залишатися в громадах. Нагадаю, що вибірка не репрезентативна. Слухаємо. Я вважаю, що доступ до освіти повинен бути. Дитина не повинна їздити за десятки кілометрів до школи, вона повинна мати школу десь поблизу. Я коли була маленька, мене возили в школу за 10 кілометрів. Це була колима, це був холод, це було дуже зле і погано. І я собі досі пам'ятаю те відчуття, коли ти зранку тебе вихоплюють з ліжка, і ти опиняєшся в цьому автобусі, і тебе кудись везуть, і ти ще засинаєш по дорозі. Чесно, це не найкращий досвід. І я дуже б не хотіла, щоб наші діти такий мали. Мені це не подобається, тому що з малими дітьми десь їздити, ходити, це нереально. Повинна бути школа, повинна мама прийти, дитину відвести до школи, а тоді бігти собі на роботу. Я вчилася в школі, в Ступках. В нас було 4 класи, ну ці класи були не 4, а 2. Одна вчителька викладала тут і викладала тут. І я вам хочу сказати, що я дуже гарно закінчила школу і поступила в інститут, і все це було добре. Далеко добиратися, раз, вчителі скорочуються. Біда. Пане Ростиславе, у вас є 2 хвилинки, аби відповісти. Ну, я думаю, що тут трошки також така
неправдива інформація. Це суб'єктивне бачення кожного. Ну, моя думка в цьому, за прикладом, коли я навчався, я також навчався в місті, я ходив близько 2 кілометри пішки до школи по місті, але також мої однокласники чи інші школяри з інших класів паралельних ходили навіть більше кілометрів, 5-10 кілометрів, 7-5 кілометрів до школи. Це було в 80-х-90-х роках. Звісно, на той момент не було настільки як ситуація, яка зараз, коли, на мій подив, в наших громадах є достатньо автобусів шкільних, які приїжджають майже в кожне село і можуть забрати тих чи інших учнів і відвести до школи. Також з досвіду я навчався за кордоном, вже, правда, вищу освіту здобував, і також я доїжджав 24 кілометри до навчального закладу села, і зі мною там в потязі чи в автобусі їздили і інші учні, які їздили, добиралися до шкіл. І я бачив в той момент, коли вони добираються, так, зранку, зимою, це не зовсім приємно, бо хочеться ще поспати, мабуть, в теплому місці, але все-таки я бачив, як вони проводять тих 24 кілометри чи півгодини дороги в гармонії, коли вони спілкуються між собою, обмінюються між собою, дехто ще доробляє домашнє завдання, чи там це є якраз соціальний аспект. Я також бачу, як вони повертаються додому і в який час вони повертаються. 10 секунд. Тому я не бачу тут особливо таких великих проблем. Звісно, потрібно забезпечити транспорт і забезпечити, для прикладу, максимальну відстань до навчального закладу з доставкою. Дякую. 10 кілометрів. Дякую, це дуже важливо. Давайте послухаємо думки людей про те, чому варто все-таки реорганізувати школи. Ну, я думаю, що це добре, тому що все-таки для більших шкіл, де є розраховано на велику кількість дітей, все-таки саме обладнання шкіл, їхнє устаткування, їхнє взагалі забезпечення мало би бути, в принципі, на рівні кращому, ніж те, що є розпорошене по малих селищах. Ми розуміємо, що таке учитель в маленькій сільській закинутій школі, а що ж вчитель в ОТГ, в громаді, яка особливо розвивається, де укомплектована, я думаю, що вони більше, мені здається, отримають знань, тому що мало учнів, і більше їм уваги приділяється, чим я в класі багато учнів, і не всіх встигають опитувати, не всі встигають відповідати, мені здається, що це непогано. Ну, реформи повинні проводитися, це як людину лікують, да, десь якась неприємна процедура, це треба перейти, тому що, ну, що таке малокомплектна школа? Це коли мало учнів, є вчителі, на них є, йдуть витрати, тому я вважаю, що якщо це не буде ускладнювати життя тим самим учням, які раніше ходили в свою сільську школу, що вони будуть доїжджати, якщо їм нададуть нормальну альтернативу у вигляді доїзду автобусом, який буде вчасно їздити, якщо будуть підремонтовані дороги, то я вважаю, що це рішення правильне. Отож, 2 хвилини, пані Інно, маєте можливість відповісти. Прозвучало у виступі однієї людини слово «мала сільська закинута школа». Тобто люди думають, якщо в нас школа знаходиться в селі, то значить ті вчителі не розвиваються і діти також не розвиваються. Ми тут маємо розуміти один дуже важливий момент, що вимоги до вчителів ставляться одинакові і в сільській школі, і в міській школі, незалежно від того, яка є там кількість учнів. Кожен вчитель має проходити курси підвищення кваліфікації, має різні тренінги, вебінари. Це все, що в них передбачено, незалежно від того, де знаходиться школа, в місті чи в селі. Це загальнодержавні вимоги, і їх дотримуються всі, і їх виконують всі. Так само діти, які вчаться в сільській школі, вони так само вчаться по тій самій програмі, що діти в міській школі. Допустимо, якщо ми візьмемо початкову школу, в нас є дві програми, за якими можуть навчатися. Це йдуть або по новій українській школі, або програма «Інтелект». Все, іншого немає. І ті, які вчаться в місті, ПУНУШ, і ті, які вчаться в селі, ПУНУШ, в них одна і та сама програма, одні і ті самі компетентності мають набути, одні і ті самі завдання ставляться, незалежно від того, де знаходяться. Діти в селі тут навпаки, в початкових школах знаходяться навіть в виграшній ситуації, тому що вчитель може приділити значно більше уваги. А малесенька дитина, яка прийшла в перший, другий клас, вона цієї уваги
надзвичайно багато потребує. В старшій школі тут однозначно, повторюся, як я говорила, потрібне конкурентне середовище для того, щоб дитина всебічно розвивалася і набувала тих необхідних соціальних навиків. Малі діти, які перейдуть в подальшому в старшу школу вчитися, де будуть більш наповнені класи, вони швидко адаптуються, соціалізуються, і в цьому не буде жодних проблем. Ще одне питання – питання доїзду. Ми всі можемо говорити про нього так, поки воно не стосується кожного з нас більш так глобально і детально. Якщо подивитися, зараз у нас діти доїжджають в старшу школу. 10 секунд. Вони виїжджають 7:20, дитина вже стояла на зупинці, тоді, коли навчання починається значно пізніше, і останніми тих наших дітей до село привозили. Якщо така ситуація буде ще з маленькими дітьми, коли закриють школу, то, звичайно, і сенсу в тої реформи, напевно, не буде взагалі жодного, економії також. Дякую. В нас ще залишається питання від модератора. Питання до обох. Власне, до 2024 року в нас закон обмежує таким дедлайном. Має бути вже визначена і сформована чітка мережа ліцеїв. Власне, хочу дізнатися вашої думки, хто може допомогти вирішити суперечку максимально розумно, мудро, без зайвих емоцій, з врахуванням інтерес сторін. Можливо, у вас є своє бачення, пане Ростиславе. Так, в мене є певні бачення. Вперше, мені не зовсім подобається реформа в тому плані, що якраз середню ланку, середню освіту, це коли середню школу перейменовують в гімназію. Для мене колись було, коли я вчився в школі, коли в нас в Бережанах відкрили гімназію, це було щось таке надзвичайне, мені здавалося, що там вчилися дуже розумні діти, і це було щось особливе. Зараз, скажімо, коли в школі, де буде 14, в будь-якій, чи міській, чи сільській школі, де там 10-14 дітей перейменують в гімназію, це трошки неповага до тої системи. Щодо ліцеїв, я за те, що були ліцеї. Звісно, їх треба якомога ширше, чи більше різних профілів розвивати. Тут є також негатив в тому, що це вже орієнтація дитини в ту чи іншу науку. Зі своєї сторони, я на вищих навчальних закладах починав з механізації сільського господарства, вчився, потім перейшов на архітектора, провчився і зараз перейшов в політику чи в місцеву політику. Тобто три різних сфери. Це система тодішньої української школи дозволила мені більше так широко мислячи, з широкими знаннями мати можливість в цьому. Також я бачив негативні приклади, коли вузька орієнтація може обмежити, бо діти, скажімо, ще в досить юному віці, можливо, не завжди знають, ким вони хочуть стати. І це може потім стати їм такою проблемою в подальшому житті чи навчанні. Невелике уточнення, все-таки оптимізовуючи мережу, які першочергові фактори будете враховувати, аби визначити, де школу залишити, де закрити? Це географічно. Для мене, кажемо, це є сформувати, скажімо, максимальна відстань до навчального закладу, щоб була, наприклад, 10 кілометрів географічно, забезпечити доїздом, забезпечити резервним доїздом у випадку, якщо хтось якийсь транспорт чи автобус поломиться, щоб була можливість забезпечити. Але оптимізовувати, на мою точку зору, потрібно. Дякую. Пані Інно, маєте можливість впродовж 2 хвилин відповісти на питання. Дякую. В продовження вже, власне, думки свого опонента щодо питання оптимізації. От, наприклад, Міністерство освіти розглядає оптимізацію як в основному пониження, рекомендує навіть проводити, як пониження шкіл в ступені і, відповідно, залишення початкової освіти територіально доступної для своїх споживачів послуг, а вже старшу освіту через опорні школи, а в подальшому через другий етап, через створення гімназій та ліцеїв, власне, реорганізацію. Мені також не подобається сама реформа, тому що навіть її сама ідея, вона, по суті, обмежує можливості
здобуття тої якісної освіти, яка гарантується державою в межах того правового поля, в сільських населених пунктах. Тому що ті вимоги, які ставляться до ліцеїв, до гімназій, відповідно, їх дотриматись буде не так просто, навіть з точки зору наповнюваності класів. Тому що там, відповідно до вимог, для того, щоб був ліцей в школі, потрібно, щоб було два класи, не менше двох класів профільних з наповнюваністю по 25 дітей. Це також є доволі проблематично і фактично вона частково дискредитує права на здобуття освіти учнями в сільській місцевості. Дуже дякую. Ми завершуємо третій раунд. Переходимо до четвертого. Четвертий раунд підсумки. Ми запитуємо наших гостей про те, як змінилася їхня позиція, які сильні аргументи опонента вони почули. Дуже коротко, буквально по хвилинці часу. Пане Ростиславе. Ну, я все-таки залишився на своїй думці щодо реорганізації шкіл, але все-таки розумні реорганізації шкіл – це забезпечення… Що важливо, ви почули сьогодні? Важливо почув, ну, це в даному випадку, це є ваша реверсна громада, коли є кошти, тоді можна думати про залишення, скажімо, можна собі дозволити такі речі. Коли бюджет… заледве виконується, тут важко використовувати кошти на такі потреби. Дякую, тому... пані Інно. Я також залишаюся на своїй позиції. Я все-таки відстоюю думку, що якщо громада має можливість, то тут навіть питання обговорення оптимізації шкіл через їхнє закриття взагалі бути не може. Тому що якщо ми можемо собі дозволити утримати школу, то потрібно все-таки думати на перспективу, а не на те, як нам зекономити кошти. І якщо співставляти, як власне в нас співставляють в громаді, що ці кошти краще потратити на дорожнє полотно, якщо ми в майбутньому не будемо мати молоді, дітей, які будуть ходити по цій дорозі, то питання, для чого нам тоді зараз економити кошти. Нагадаю, учасниками наших сьогоднішніх дебатів був Ростислав Бортник, голова Бережанської міської об'єднаної територіальної громади, та Інна Чикало, членкиня ініціативної групи проти закриття школи у селі Стегниківці. Учасниками нашої програми можете бути і ви, якщо, звісно, вам є що сказати на одну з важливих для регіону тем, пишіть нам в соцмережі, приходьте, ми надамо відповідно майданчик для конструктивної дискусії. Зустрінемося з вами, як завжди, на Суспільному, ті же порі, щоп'ятницю о 18 годині. До побачення.